Штормове попередження про сильний вітер. Циклон приніс різке похолодання та опади на Закарпаття. Проте це ненадовго, запевняють синоптики. На завтра ще в нас виписаний шторм на посилення вітру по всій території до 15-20 метрів за секунду. Очікуємо дощі, в горах переважно значні. Посилення вітру 15-20 метрів за секунду по всій території. Оскільки в нас вчора максимум був 27 тепла, то сьогодні ми очікуємо 14. То ми бачимо, що 10-13 градусів за добу у нас йде зниження температури, різке зниження. На завтра у нас дощі продовжаться, уночі на високогір'ї можливий і мокрий сніг. За два дні температура поступово зростатиме, уночі від 0 до 7-8 градусів, а вдень до 13 на високогір'ї та 18 градусів у низинних районах краю. До кінця тижня сягне плюс 22-24. Тож вихідні обіцяють бути теплими і без опадів. Можна планувати пікніки та інші прогулянки квітучим Закарпаттям. Понеділка по середу збережеться до 18-23 тепла, а потім із четверга буде знижуватись температура до 13-18 і на вихідних до 10-15 тепла. Це короткочасне. І поки що таке без істотних, але щодо опадів, то побачимо, як там буде на другий тиждень, бо в окремі дні можуть бути в нас дощі. Надто рання весна цьогоріч сприяла ранньому відновленню вегетації. Це дуже добре, кажуть агрометеорологи краю. Один з найкращих сценаріїв для зимуючих культур, тому що немає дуже ще сильного тепла, немає дуже високих температур, і рослини не так активно ростуть і розвиваються, в них добре коренева система. Ті, що перезимовували зиму, вони гарно укорінюються, і тому це сподіваємося на хороший урожай озимих зернових культур, озимого ріпака, ранньої сівби ярих зернових культур. При таких температурах можна висаджувати і теплолюбні культури – кукурудзу, картоплю. Однак є ризик пошкодження їх заморозками, притаманними травню. Активно почали розцвітати плодові культури. Зараз для них погодні умови, в принципі, не є дуже задовільні, тому що йде похолодання, вони зараз якраз знаходяться у фазі цвітіння, маємо сильний вітер, маємо низьку відносну вологість повітря, що теж перешкоджає запиленню. Однак такі погодні умови, як ми чули, вони вже не будуть тривати довго, тому вони мають можливість ще запилитися. І якщо не буде заморозків, то цьогоріч ми будемо мати хороший урожай плодових, окрім, звичайно, абрикосів. Горох, буряк, морква та інші холодостійкі культури вже тиждень як можна садити, каже Оксана Куклишин. Навіть за народними прикметами очікуємо цьогоріч гарний врожай.